Майже сотня вантажівок щодня проходять перевірку на дотримання габаритно-вагових норм на спеціально обладнаному майданчику у селі Карпати на Мукачівщині. Що важливо, порушень щодо ваги виявляють 1 на 300 каміонів. А от з документами набагато більше, як ось цей випадок. Розказуйте, що ви порушили? Не знаю. Чи вас вага, чи що? Та скажіть. Нічого не кажу. Шофер їхав на чужій картці водія. Особиста картка водія, я такий. Картка, вона вставляється в цифровий тахограф. Він контролює режим праці та відпочинку водія транспортного засобу. Даний водій їхав на чужій картці, не на своїй. За це я складаю акта зараз. Виявив порушення, складається акт. Акт направляється в місце реєстрації транспортного засобу. Це у нас буде Київ, місто Київ. А і штраф, там буде розмір. Який буде штраф, розмір? Ну, штраф вирішують на місці, але взагалі от зараз у нього виходить 3 дні. 3 дні він виходить, їхав з вимкненим тахографом по 680 гривень в день. Контроль здійснюють працівники Укртрансбезпеки. Рейдову перевірку забезпечує наряд у складі 3 державних інспекторів. Це ваги автомобільного для зважування в Русі. Машина заїжджає сюди, зважується як обща вага, так і зважується вага по окремо по осях на окрему вісь, окрема вага. Якщо у нас допустима в Україні на загальна 40 тонн, то зваження на осі на одиночну вісь то є 11,5 тонн, а на строєну вісь 24 тонни. Після зваження виходить чек і на кожну вісь окрема вага. І по нормах ми вже розраховуємо, скільки є перевантаження. Якщо є перевантаження, ми рахуємо відсотки. Якщо більше 5%, туди виписується акт. На даний від 5 до 10% є штрафна санкція в вигляді 8,5 тисяч гривень, від 10 до 20 є 17 тисяч гривень, якщо від 20 до 30 – 34, більше 30% перевантаження, тоді виписується акт на суму 51 тисяча гривень. Здійснюють як і габаритно-ваговий контроль, так і перевіряють наявність всіх документів у водія, дотримання ним режимів праці та відпочинку, тому що це теж важливо і впливає на аварійність. Бачимо по Україні, майже кожного дня стаються ДТП за участі вантажних транспортних засобів. Водії засипають, літають з дороги, здійснюють ДТП. Тому важливо цього дотримуватися. Зрозуміло, ми десь враховуємо всі ситуації, тому що водії їдуть з тих, деякі водії їдуть з тих зон, де відбуваються там активні бойові дії. І ну, з розумінням до цього ставимося. Здебільшого порушення норм ваги коливаються від 5 до 10%. Зазвичай на одиночну вісь, а не загалом на каміон. Це через неправильну загрузку, розподіл або зсув вантажу. Зараз, як правило, транспортують зерно, соняшник чи інші сипучі продукти. Габаритно-ваговий контроль здійснюється відповідно до постанови 879 Кабінету міністрів України щодо заходів збереження автомобільних доріг. Самі розуміємо всі прекрасно, яка ситуація зараз в державі. Кошти за більшість коштів передаються на обороноздатність держави і дороги трошки, особливо автодорога Київ-Чоп, на якій було передбачено ремонт у цьому році. Але війна змінила всі плани і відповідно дорога трошки перебуває в незадовільному стані. І щоб на весну вона зовсім не зруйнувалася, ми здійснюємо габаритно-ваговий контроль і десь спонукаємо водіїв для того, щоб вони дотримувалися встановлених законом норм. Аби дороги краю не руйнувалися вантажівками, крім села Карпати, такі ж спеціально обладнані майданчики для габаритно-вагових комплексів у краї облаштовано ще на об'їзній міста Хуст та перед в'їздом у село Страбичово на Мукачівщині. А також встановлені і автоматичні системи зважування у Русі. 6 жовтня 2022 року Верховною Радою України прийняло закон, який вноситься зміни до Кодексу України про адмінправопорушення. Вони починають діяти з 26 жовтня 2022 року. Суть полягає в тому, що у КУАПі є нова стаття 132 з значком 2. Вона передбачає відповідальність вантажовідправників за дві позиції. Позиція перша – це внесення завідомо неправдивої інформації про вагу, тобто масу транспортного засобу, а також про габарит до товарно-транспортних супровідних документів з умови, якщо вони перевищують від допустимої від 5 до 10%.
5%. І друге, якщо здійснюється перевезення без відповідного дозволу на відповідних дорогах, де має бути дозвіл, за умови, якщо вантаж і габарит перевищує 5-10% допустимої. У такому випадку накладається штраф на громадян, на фізичних осіб-підприємців і на посадовців юридичних осіб. Це 8500 гривень. Право відповідно притягти до відповідальності має центральний орган виконавчої влади у сфері контролю за наземним транспортним засобом. Це є при Міністерстві транспорту, є Укртрансбезпека, а в Закарпатті є відповідний відділ контролю за транспортом в Закарпатській області. Суть полягає в тому, щоб відповідно дорожнє покриття було в належному стані, і ті, які відповідно вантажоперевізники, які мають понад встановлену норму, да, перевезення, то мають мати або відповідно погодження на проїзд і сплатити відповідно додаткову сплату, і цей відповідно податок піде, мав би піти на утримання доріг у належному стані. У себе закарпатські дороги не руйнувалися вантажівками, адже капітальні видатки на ремонти автошляхів під час воєнного стану не пропускає казначейство. Тому стоїть завдання хоча б зберегти те, що є.